ще восени підприємство, яке виграло тендер, згідно умов договору, мало приступити до робіт з 1 грудня і за 4 місяці, якщо я не помиляюсь, закінчити вулицю Богдана Хмельницького. На сьогоднішній день, вже кінець грудня, до робіт підприємство не приступило. У мене таке враження, що, в принципі, напевно, що і не збирається, тому що дійові особи на тому підприємстві, ті самі, які робили вулицю Каспрука і не доробили. І можу передбачити навіть, можливо, варіант, що, власне кажучи, тендер був виграний заради того, щоб отримати аванс і роботи не робити. Тому ця ситуація на сьогоднішній день фіксується, актується так само. Готові розривати договір, оголошувати новий тендер.